Слава Україні! В ефірі ранкові новини 27 жовтня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин, які надійшли на Волинь. У бою з окупантами загинув житель села Ворокомле Камінь-Каширської громади Карпук Володимир 1980 року народження. Життя солдата обірвалося під час виконання бойового завдання 23 жовтня 2023 року у Херсонській області. Про це повідомили на фейсбук-сторінці громади. Деталі прибуття скорботного кортежу із тілом загиблого воїна повідомлять додатково. Також трагічна звістка з фронту надійшла і у Прилісненську громаду. Від тяжких поранень помер військовослужбовець, житель села Серхів на Волині Віктор Нестерук. Відомо, що 9 червня 2023 року він отримав поранення, після чого проходив лікування у Запоріжжі, а потім було продовжено лікування у Дніпрі та Луцьку. Також за Україну загинув Іван Гнатюк із Рожещенської громади. Як інформують на сайті громади, гранатометник 1994 року народження загинув унаслідок ворожого обстрілу в Куп'янському районі Харківської області 24 жовтня. З 26 по 28 жовтня включно у громаді оголошено траурні дні. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Ввечері 25 жовтня у Ковалі на перехресті вулиць Варшавська та Володимирська сталася аварія. Вантажівка збила чоловіка, який перебігав проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Чоловік отримав тілесні ушкодження, його особу встановлено. Це 25-річний житель села Кричевичі. Нині він в реанімації. За цим фактом слідчі розпочали кримінальні провадження. Ще одна аварія сталася також у Ковалі, але вже на вулиці Фестивальній. Як інформують патрульні області, коли інспектори прибули на місце події, то з'ясували, що керманич автомобіля «Хонда» не був уважний і не стежив за дорожньою обстановкою, а також не вибрав безпечної швидкості руху. І перед виконанням маневру обгону не переконався, що керманич автомобіля «Субару», який рухався попереду, подав сигнал про поворот ліворуч. Це й стало причиною зіткнення транспортних засобів, після чого позашляховик став некерований та здійснив наїзд на електроопору та паркан. Відтак патрульні провели огляд водіїв на стан сп'яніння. Вони за кермом перебували тверезі. На порушника правил дорожнього руху поліцейські склали протокол. У селі Радехів, що в Ковальському районі, 25 жовтня ввечері горіла зерносушарка із насінням соняшника. Про це інформують на сторінці управління ДСНС Волині у Фейсбуці. Відомо, що повідомлення надійшло о 21.55. Полум'я вдалося загасити о 22.50. Ймовірно, додають у прес-службі рятувальників, причиною загорання стала несправність електричної системи. На Волині пара отруїлася чадним газом у себе вдома. Як інформує прес-служба Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, 21 жовтня на лінію 103 поступив дзвінок стурбованої доньки, яка повідомила, що, повернувшись додому, застала своїх батьків без свідомості. Медики одразу вирушили на місце. З підозрою на отруєння чадним газом жінку та чоловіка госпіталізували до найближчої лікарні. Ківерчанин, який організував нарколабораторію, залишили під вартою. Нині він перебуває у слідчому ізоляторі. Нагадаємо, 23 жовтня затримали 37-річного жителя Ківерець, який мав при собі 50 грамів амфетаміну та паперові згортки з канабісом, які зберігав з метою збуту. Також поліцейські встановили його спільника – 28-річного жителя Ківерець. Слідчі Луцького районного управління поліції повідомили затриманому про підозру. Йдеться про незаконне виробництво, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних та психотропних засобів з метою збуту та незаконне поводження з боєприпасами. Вже 26 жовтня за клопотанням слідчого Луцький міськрайонний суд обрав підозрюваному запобіжний захід – 60 діб тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі 214 тисяч гривень. Йому загрожує від 6 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває.
На Волині – кадрові зміни. 26 жовтня стало відомо, що одразу дві структури в області отримають нових очільників. Йдеться про ДСНС та митницю. Так, Волинська митниця вже отримала нового очільника. Ним став Андрій Чаборай. Це у коментарі журналістам сайту «Новин Луцька» та «Волині Конкурент» підтвердила речниця Волинської митниці Валентина Черниш. А ось управління ДСНС у Волинській області очолив Дем'янчук Мирослав Мирославович. Про це виданню ВСН стало відомо з власних джерел. Відомо, що раніше Мирослав Мирославович працював на посаді першого заступника начальника головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Днями нового очільника представлять колективу. І до загальноукраїнських новин. 26 жовтня близько 6:30 російські вояки з артилерії обстріляли село Кізумис Білозерської громади на Херсонщині. В результаті ворожої атаки пошкоджено низку житлових будинків. Також отримав поранення місцевий житель 67 років. Його госпіталізовано. Крім цього, окупанти з мінометів та авіації вдарили по селу Новобереслав. Внаслідок атаки знищено магазин, житлові будинки та господарські споруди. Постраждалих, на щастя, немає. Росіяни у день 26 жовтня вкрили вогнем Сумщину, через що загинув підліток. Про це повідомив очільник МВС Ігор Клименко у Телеграмі. За його словами, 16-річний хлопець загинув унаслідок обстрілу села Пожня. Близько 13:00 через вогонь артилерії загарбників хлопець загинув прямісінько на ганку власного будинку. Також у результаті обстрілу знищені приватні будинки місцевих мешканців. Партизанський рух на тимчасово окупованих територіях процвітає. І це неабияк тішить усіх українців. Так, стало відомо, що у Бердянську Запорізької області ще 23 жовтня українські партизани підірвали автівку, у якій перебували 4 представники російської ФСБ. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Це сталося на вулиці Мічуріна, поблизу готелю, де базувалася ФСБ. Раніше про вибух повідомляли місцеві пабліки. За даними ГУР, серед ліквідованих окупантів був російський воєнний злочинець, який катував мешканців Бердянська. Після підриву автівки з ФСБшниками окупаційна влада вирішила збільшити комендантську годину в Запорізькій області з 21:00 до 5:00 ранку. А представники російських спецслужб негайно залишили готель і перебазувалися в нове місце. СБУ спільно з Бюро економічної безпеки ліквідувала масштабну схему незаконного виробництва та збуту пального на Закарпатті. До неї причетний депутат облради. Зазначимо, він є кумом підозрюваного в держзраді Віктора Медведчука. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Як інформує відомство, протягом тривалого часу ця людина очолювала обласний осередок забороненої нині партії ОПЗЖ. СБУ не називає імені затриманого депутата, але, як пише Бабель, ймовірно, мова йде про Івана Чубирка. Щоб приховати свою причетність до нелегального бізнесу, він напередодні повномасштабної війни переписав НПЗ на підконтрольну йому компанію в Києві. Директор цієї компанії налагодив нелегальний продаж дизельного палива з сумнівної якості з підконтрольного нафтопереробного заводу у Мукачевому. Потім учасники схеми закуповували нафту в українських постачальників і переробляли її на власному заводі, а готову продукцію продавали на АЗС у Київській, Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській областях без дозвільних документів і сплати податків. Під час обшуків на підпільному НПЗ виявили понад 600 тонн пального, обладнання для його виробництва на загальну суму майже 150 мільйонів гривень і підроблені документи. Нині триває слідство, а причетним загрожує до 5 років ув'язнення. Побив підлеглого та й будує котеджне містечко в Буковелі. Працівники ДБР повідомили про ще одну підозру керівнику Рівненського обласного ТЦК та СП. Посадовець, так би мовити, забув задекларувати статки на 46 мільйонів гривень. Виявилося, що керівник Рівненського військомату має будинок площею 280 квадратних метрів у селі Поляниця, що у курортній зоні гірськолижного комплексу «Буковель». Також на сусідній ділянці посадовець будував розкішне котеджне містечко площею майже 500 квадратних метрів. Ну а дозвілля проводив на власній дачі в Яремчі. Непогано.
так, правда ж? За документами це майно, звісно ж, належить не йому, а тітці-пенсіонерці. Ще в нього знайшли 3 квартири в Івано-Франківську. На одній з адрес вилучили квадрокоптер. Воєнкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі. Нагадаємо, раніше цьому військовому було повідомлено про підозру у побитті та знущанні з підлеглого. І переходимо до новин світу. Росіяни масово вербують найманців з Куби для війни проти України. Іноземців залучають на східній лінії фронту. Про це повідомив Центр національного спротиву. Зокрема, за даними підпілля, кубинців застосовують на Куп'янському напрямку, а також між Бахмутом та Горлівкою. Раніше про вербування громадян Куби писали активісти кіберспротиву, які зламали пошту начальника пункту відбору на військову службу за контрактом в місті Тула Антона Перевозчикова. Самі росіяни пишаються, що відправляють кубинців у передових загонах, адже їх не шкода, йдеться у повідомленні. У середу, 25 жовтня, російські війська провели тренувальний масований ядерний удар. Міноборони Росії повідомило, що з космодрому Плесецьк в Архангельській області по полігону Кура на Камчатці запустили міжконтинентальну балістичну ракету «Ярс». А із Баренцевого моря з атомного підводного крейсера «Тула» запустили балістичну ракету «Синева». Голова російського генштабу Валерій Герасимов казав, що в тренуванні брали участь 2 ракетоносці дальньої авіації Ту-95МС. Коментуючи ці пуски, представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов заявив в ефірі 24 каналу, що це була вистава. Масштабна стрілянина сталася у США. У місті Льюістон, штат Мен, чоловік застрелив щонайменше 22 людини в барі. Ще приблизно біля 60 людей поранені. Про це пише CNN. Поліція опублікувала зображення можливого підозрюваного у стрілянині. Ним виявився 40-річний Роберт Карт. Правоохоронці описують його фото як сертифікованого інструктора зі зброї та резервіста армії США. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!